Проїжджаючи по трасі, можна побачити місцевих селян, що продають зібрані гриби. Грибники кажуть, що грибів мало, але все одно кожен ранок йдуть збирати їх. У лісі треба вставати рано, часа 4. І вперед. Знайшов, значить, удача. Не знайшов, прийшовся, віддихнув по лісі. Тут продаємо, на базар не ходимо. У нас базар тут. Тепер нема грибу. Тепер дуже слабо. Дуже. То у мене одно відро 20, то типу 80, по 70 колеяк, а лисички по 20, по 30. На базарі ж в цей час масово почали з'являтися яфини, лохини та багато інших ягід. Ціни ж змусять гаманець трохи схуднути. Лохина по 100 гривень за лоток, яфини по 80 за літр. Трохи дороговато, кажуть покупці. Та брати треба. Це не тільки смачно, але ще й корисно. Аліна і червену сором, смородину чи глядаю, але не можу знайти, бо вже пройшла. Дороговато, так. Да. Дуже дякую. Могли би трошки менше, але люди на тому як живуть. Це смачно, це ужас. Ягоди дуже вітаміни. Треба їсти. Добре на очі, дуже хорошо на кишечник, дуже хороше, дуже вітаміни. Треба брати. А, вони хорошо і для компотів хорошо, і можна так і з цукром їсти зразу, і можна закладувати. Дуже хорошо для кишечника. Їсти з цукром перемішати, поставити на сонці, пусть постоїть недільку, і потім зимою поможеться їсти дуже хорошо на кишечник.